8 в Україні. Продовжуємо говорити про ранкові новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Двох українських військових поранено на сході минулої доби. Один боєць підірвався на вибухівці, інший постраждав під час ворожого обстрілу. Обидва армійці у задовільному стані, повідомили у штабі. Загалом минулої доби було 4 порушення режиму тиші. Неподалік Кам'янки ворог цілив по наших позиціях із мінометів 82-го калібру, поблизу Пісків зі стрілецької зброї, а в напрямку Золотого 4 з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині зафіксували ворожий безпілотник, що перетнув лінію зіткнення. На атаки противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Україна засуджує незаконні дії окупаційних органів Криму. Таке заявили у представництві президента на півострові. Йдеться про затримання активістів напередодні поблизу будівлі суду. Серед 21-го затриманого – кримські татари, журналісти та адвокати. Люди зібралися біля суду, де розглядали апеляційну скаргу на вирок фігурантам так званої справи «Хізбут Тахрір». Російські силові відомства у тимчасово окупованому Криму ситуацію наразі не коментували. Апеляційний суд Амстердама сьогодні має оголосити рішення щодо скіфського золота. Київ вимагає повернення кримської колекції до України, натомість представники окупаційної адміністрації хочуть забрати скарби до Криму. Колекцію, нагадаю, привезли у музей Амстердамі на виставку ще до окупації півострова. Окружний суд Амстердама у грудні 2016-го ухвалив повернути експонати до України. Доки триває судова тяганина, скіфське золото зберігається у музеї Аларда Пірсона. На Харківщині прикордонники припинили контрабандну оборудку з атрибутикою російських силовиків. Троє жителів Вовчанська двома УАЗами намагалися перевезти вантаж до Росії. Під час огляду в коробках виявили майже 4,5 тисячі пачок цигарок, авто та мотозапчастини, а також проросійську атрибутику – кокарди, зірочки на погони, триколори. Вилучені товари та авто передали співробітникам митниці, нині усі обставини з'ясовують. У Рівному викрили шахрайський кол-центр. Шестеро жінок виманювали гроші в росіян. Телефонували, представлялись правоохоронцями РФ і пропонували за гроші вирішити юридичні та фінансові питання. Організував нелегальний бізнес 34-річний рівнянин. Він придбав у російської юридичної фірми базу даних. Під час обшуків вилучили телефони, підробні посвідчення, роздруковану базу даних потерпілих, автомобіль, готівку та банківські картки. Триває досудове розслідування. Штраф за невакцинованих підлеглих. У Львові суд оштрафував директора гімназії на 34 тисячі гривень, бо школа працювала, хоча лише третина педагогів мала щеплення. Під час перевірки освітніх закладів комісія склала 10 таких протоколів, утім штрафи отримали не всі. Хто і як зміг уникнути грошового покарання, дивіться у сюжеті Христини Гашенко. Галицький районний суд Львова тут. Оштрафували директора приватної гімназії на 34 тисячі гривень. Усе через те, що заклад освіти працював, хоча в ньому менше, ніж 80% вакцинованих співробітників. Було виявлено документи, згідно яких працює офіційно близько 60 осіб в даному закладі освіти, але 20 з них було лише вакциновано. Відповідно, вони не дотрималися показників. На суд директор гімназії не з'явився, хоча представники Феміди запевняють, повістку мав би отримати. Тож справу розглянули без нього. Поспілкуватися з директором нам не вдалося. Навчальний заклад не працює. Учні на канікулах, а керівництва гімназії на роботі немає. Утім, тут переконують, про судове засідання, як і про штраф, дізналися з інтернету. В школі гімназії Святої Софії немає того, що нас викликали до суду. Немає повідомлення, що директор має з'явитися. Тож у гімназії планують рішення суду оскаржувати. До початку осінніх канікул у Львові правоохоронці разом із представниками Держпродспоживслужби перевірили всі міські заклади освіти. Склали 10 протоколів. До суду викликали директорку і цієї школи Львова за уваження ті ж. У закладі працювали менше 80% вакцинованих людей. Утім, директорка переконує, порушень немає, адже саме в цей день уроки проводили 80% щеплених учителів, а невакциновані були на лікарняному чи у відпустках. Однак представники комісії під час перевірки цього не врахували. Під час розгляду справи в суді було надано всю інформацію про відпустки, витяги з наказів. Також хто був на лікарняному. Отже, і суд встановив, що, по-перше, була помилка складена в самому протоколі,
Крім цього, заклад дійсно міг функціонувати. Життю і здоров'ю наших вихованців нічого не загрожувало. Тож суд це врахував, і директорці вдалося уникнути штрафу. Тим часом у мерії звітують, у львівських школах високий відсоток вакцинованих педагогів. В основному є вакциновані майже 100%, це є педагоги. Трошки гірша ситуація, власне, із тими, хто займає технічні посади, обслуговуючи персонал. За рахунок того, ми не маємо 100% по всіх закладах освіти. За парти учні мають повернутися вже 1 листопада, звісно, якщо Львів не стане червоною зоною. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер Львів». ВООЗ назвала три основні кроки до завершення пандемії. На думку голови організації Тедроса Гебрейсуса, подолати коронавірус можна лише за допомогою імунізації. Якщо постачання вакцин за механізмом COVAX буде пріоритетом, країни Великої Двадцятки виконають свої зобов'язання щодо розподілу вакцин, а розробники щеплень поділяться технологіями і ліцензіями їхнього виробництва. З огляду на це, посадовець закликав усі країни об'єднатися у спільній боротьбі проти недуги. Невакциновані спортсмени, які братимуть участь в Олімпійських іграх 2022 року у Пекіні, відбуватимуть обов'язковий тритижневий карантин після прибуття до столиці Китаю. Про це заявили в оргкомітеті. Щоб уникнути ізоляції, учасник має бути повністю щеплений не менш ніж за 2 тижні до приїзду. Також в оргкомітеті наголосили, під час Олімпіади в Пекіні діятимуть суворі антиковідні протоколи. Зокрема, працюватиме так звана замкнута система регулювання. Учасники пересуватимуться лише визначеними маршрутами. Завершальний транш макрофінансової допомоги. Україна отримала 600 мільйонів доларів кредиту від Європейської комісії. Це друга і остання частина траншу екстреного пакету ЄС, спрямованого на допомогу у подоланні економічних наслідків пандемії. У Єврокомісії високо оцінили прогрес України в узгоджених політичних заходах у межах програми боротьби із COVID-19. Із 1 листопада білорусів закликають долучитися до загальнонаціонального страйку і не виходити на роботу. З такою заявою виступив голова Білоруського об'єднання робітників та член президії Координаційної ради Сергій Делевський. Також він наголосив, Лукашенко зобов'язаний виконати вимоги страйку. Зокрема, звільнити всіх політв'язнів, припинити репресії в країні та почати перемови з демократичними політсилами про проведення нових президентських і парламентських виборів. Виверження вулкана Кумбре-В'єхи на іспанському острові Ла-Пальма посилилося. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, з кратера нині б'є гігантський лавовий фонтан. Водночас представники місцевої влади вже заявили, що готові до чергової евакуації тамтешніх жителів. Нагадаю, вулкан Кумбре-В'єха прокинувся 19 вересня. Лава вкрила понад 900 гектарів землі та зруйнувала щонайменше 2000 будинків. Нищівні паводки накрили південь Італії. Відомо щонайменше про одного загиблого. Сильний вітер і зливи пошкодили будинки, порвали лінії електропередач, повалили дерева та затопили деякі автошляхи. Нині на місцях працюють рятувальники. Зокрема, шукають подружжя, яке зникло безвісти. Синоптики попереджають, найближчими днями повені не стихатимуть. Через це у деяких районах Сицилії закрили навчальні заклади. Концентрація парникових газів в атмосфері досягла рекордного рівня. Про таке йдеться у звіті Всесвітньої метеорологічної організації ООН за минулий рік. Концентрація вуглекислого газу становить 149% до індустріального рівня, а метану – 262%. Це все від рівнів 1750 року, коли діяльність людини почала порушувати природну рівновагу Землі. Фахівці кажуть, судячи з цих показників, температура на Землі підвищиться суттєво більше, аніж прогнозували досі. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9:00. Ми підготуємо оновлену інформацію.